І так, ми повертаємося до нашої ранкової студії, і зараз дуже приємна тема, тому що більшість із нас працює у офісах, працює сидячи, і інколи з'являються проблеми зі спиною. І саме про це ми сьогодні поговоримо, як зробити так, щоб ваша спина почувала себе комфортно. Так, і сьогодні ми поговоримо, не тільки поговоримо, а ще й покажемо дієві вправи, які допоможуть вам на роботі, коли ви засиділися в телефоні, та й взагалі просто, як оживити свою спину. А в цьому нам допоможе наш ранковий гість Ігор Коваль, масажист. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми, по-перше, дякуємо, що ви так зранку завітали з корисною інформацією. І от, по-друге, скажіть, будь ласка, як часто зараз до вас звертаються люди, що мають проблеми там зі спинкою, шиєю? Дуже часто. Зараз якраз іде бум, тому що дійсно багато хто сидить навіть не на роботі, а сидить вдома, по удаленому графіку працюють. Тому це дуже шкодить здоров'ю, дуже шкодить спині. А якщо ми сидимо, але там, наприклад, час від часу стаємо, це корисно? Чи, можливо, навіть якщо ми сидимо, є, наприклад, турнік повисити? Чи це рекомендується, чи ні? Ви знаєте, от кажуть, що куріння дуже погано впливає на здоров'я. От офісні працівники, навіть курці, почувають себе набагато краще, ніж не курці. Тому Ого. Що не курці вони сидять і працюють, а курці кожні півгодини повинні вийти, подихати свіжим повітрям. Не те, що вони травлять своє здоров'я цим, але вони вийшли, подихали, якось розм'ялися, прийшли, потім знову прийшли за свій комп'ютер. І це дуже корисно. Тому для будь-якого я раджу хоча б раз на півгодини вставати, робити якісь махи руками і робити якісь вправи шиєю. Раз на півгодини? Да. Так. Це буде дуже-дуже сильно допомагати кровообіку і процес спроможності. Буде дуже корисно. А є такий момент, що коли ми сидимо і можемо втомлюватися із-за того, що ми не рухаємося? Так. Дійсно, ми, ну, розумієте, чим більше ми не рухаємося, ми тим менше, цим гірше це впливає на кровообіг. Ух ти. Якщо в нас є погіршується кровообіг, ну, це не є так зразу годинку посидів і кровообіг погіршиться. А якщо посидів 8 годин, потім знову 8 годин не рухався, потім знову 8 годин і поступово зменшується швидкість руху крові. Це дуже погано впливає на розумові здібності. Дивіться, а якщо от ми сидимо, класно зараз тему підняв, тому що я інколи відчуваю, що от ми так от посиділи в ефірі, виходимо, знову сидимо, пишемо сценарій на завтра. Я відчуваю якусь таку слабкість, в'ялість. От, а потім, коли ми кудись пройшлися навіть на вулицю, там випили каву, повертаємося, то вже якось таке жити хочеться, вже приємніше. Порухалися, поприсідати дуже гарно, це дуже швидко збільшує потенціал людини. І підкачує вашу дубцю також, що приємно. А ось скажіть, будь ласка, а якщо з телефоном, ми часто сидимо ось так в телефонах, і я, наприклад, відчуваю, що інколи я прям провисаю в нього. На що може впливати те, що ну, неправильне положення голови під час сидіння в телефоні? Розвиваємо себе сколіоз потрошки. Ага. Так само. Дуже, ця проблема дуже серйозно впливає на дітей. Вони дуже активно сидять в телефоні, дивляться, йдуть, і потім вони вже, коли навіть я так боком сяду, покажу, вони от така осанка виходить. Mm-hmm. Коли людина, це йде від сколіозу, виходить, вже сколіоз кіфозного типу, і воно згинається, і людину вже треба якось таке оперативне вмішательство масажиста тоді, бо самому це важко буде зробити. А от як себе контролювати, як так правильно сидіти? Ну, от, можливо, знаєте, якось відслідковувати цей момент, щоб себе поправляти, коли ти сидиш в телефоні. Бо всі ми з телефонами, від цього нікуди не подітися, але хоча б як займати таку правильну позу? Ну, тут може допомогти, по-перше, слідкувати. Наприклад, мені дуже сподобалось в якомусь з військових училищ, вони ставлять людину до кута, і він плечами повинен касатися кута. От так постояти хоча б, ну, в них набагато довше, а якщо так постояти хоча б от до упору розігнути спину і постояти хоча б 5 хвилин, то потім ти вже будеш рівнесенький ходити. Просто це куточок, та, і щоб максимально дотягнутися. Можна не куточок, можна просто отак встати, сісти, і розтягнути, і отак сидіти. Ну, тоді я веду такий ефір поки що. Будемо пробувати десь так. Але м'язи повинні бути напруженими. Ага, ух ти. Воно дуже гарно розрівнює спинку.
А скажіть, будь ласка, а які ще, можливо, так от є вправи, ну там вдома з додатковою стінкою можна використовувати, щоб якось, можливо, сколіоз виправляти? Бо я знаю, нас як ще в школі казали, потрібно стати до стіни, дотягнутися лопатками, щоб поперек торкався, і п'ятки. І отак постояти теж трішки. Так, а що ще? Корисно, але от з кутом буде набагато краще. Угу. Ви знаєте, на краще проводити такі вправи, на розтягнення проводити лежачі. Лежачи? Якщо ми можемо показати. Так, звичайно, давайте. Ми підготувалися. До речі, Карімат, якраз ми взяли під вашу сорочку. Так. Ми готувалися. Я зрозумів, що є в нас підослідні, на яких будуть показуватися. Це я. Давай трішки сюди підтягнемо. Так, щоб ви лягли на спинку. На бік. Так, я на спинку зараз, я поки що приберу базу на бік, ось так. Бачите, все відбувається в прямому ефірі. Тобто, дивіться, це таку вправу, яку ми зараз покажемо, її виконувати вдома? Це кожен вдома може виконувати і на килим лягати, не обов'язково на килимок фітнес, просто на свій килим, і чим дорожче буде волокна, тим краще. Трішки назад треба відсунути. Трішки назад відсуну. Так, лягайте, будь ласка, на спину головою сюди. Так. Та, тепер... на спину, головою сюди, да? Так. Я так не коли в ефірі. Мені поки що все подобається. По-перше, руки ми беремо за голову. О, клас. Так, руки ось так робимо. Так, це мені подобається. Трохи згинаємо. Голова розслаблена. І тягнемо руками голову на себе. Ага. Ось ці вправи дуже гарно розтягують м'язи спини, які будуть зажати. Вони не... Відчувається невеличкий тріск, коли робиш. Так, чудово. Вони не зроблять серйозну проблему. Так, ні-ні-ні. Ви не прес качаєте, а ви просто руками піднімаєте голову. Ось так. А, тільки ось підняти голову. А потім ми повертаємо руками голову і робимо таку вправу. Так само. Сюди тільки вбіг, так? Сюди тільки голову вліво. Потім голову вправо так само. Олег, живий? Ангеліно, я собі тут розминаюся. Знаєш, мені подобається, що... Тепер ускладнюємо. Продовжуємо робити голову і ножки складаємо під прямим кутом. А по скільки повторень треба таке робити? По 10 краще. 10 в одну сторону, 10 в другу. Це може бути ранкова зарядка, як я розумію. Так, так, це буде чудова ранкова зарядка. Потім ускладнюємо, продовжуємо роботу і кладемо ножки в одну сторону. Потім в другу сторону. Так, Олеся, ще ніхто не складав в прямому ефірі. А тепер увага. Піднімаємо ножки, робимо ту саму вправу. Клас, супер. В одну сторону, в другу сторону. А тепер саме чудове. Робимо велосипед. О, клас, супер. Ні, велосипед. Поїхали. Ні, можна головою не чіпати, просто велосипед робимо. Да, так, все правильно. А тепер ножки вправо і велосипед. Ух ти. А тепер ножки вліво, і ми ось тако повертаємо. А ось ця вправа вам самостійно поставить ваш поперек і прибере біль. Серйозно? Тобто це якщо навіть поперек тягне? Так, якщо поперек тягне, якщо воно трошки болить. Ми можемо ще ось так поробити. Це вже трошки не те для тих назів. І можна ще піднятися. Так, супер. Дуже часто в людей болить поперек. Так. Якщо в людини болить поперек, то 95% проблема не тут, і масажувати поперек не треба. Треба масажувати грудний відділ. О, серйозно? Тут навіть я відчуваю, от якщо я натисну... Давайте ось так повернемо, щоб ми бачили, так, як це все відбувається. Натисну, буде трохи більше. В дівчат це зона там, де застебується лівчик. Угу. От тут навіть, от, якщо я надавлю, то буде боляче. Да. Так неприємно. Да. Получається, отут треба масажувати, і тут треба робити. Тому навіть, коли ми... лягаємо, якщо в нас біль, ми зробили цю вправу. Якщо в нас є біль в спині, ми відчуваємо, що навіть лягати ліга. Ми беремо чи каштанчики, чи, якщо б більш засвічений, пробку від бутилки з шампанського. Кладемо. Принесіть, будь ласка, в студію шампанське. Хребет. Ми підкладаємо під ці точки так, щоб вони були от між лопатками. Ось тут. Ага. Ну, кожен відчуває в себе, де воно. Так, я мушу. Да, воно буде трохи боляче. Будь ласка, ще раз покажіть, щоб бачили телеглядачі. Ось так. Ага. Тобто у нас є хребет, і між ним оці де м'язи, між хребтом і лопатками. Так, клас. Це м'язи. Там воно буде... запускає. Да. Угу. І воно буде розслабляти, і через це буде йти біль від попереку. Клас. Причинно-наслідковий зв'язок. А я думала, що навпаки, якщо болить поперек, то це з попереком та й проблема. Ух ти. А скажіть, будь ласка, все, може стати на місця. Так, я на своє місце, не своє. Посаджуйтесь, будь ласка. Дякуємо. А ось дивіться, ну, через скільки буде результат? Тобто, знаєте, от є така категорія людей, два дні зробили, ой, та не працює. Ось.
Скільки треба? Складність в тому, що ці вправи і результат взагалі по поперку, по зажиттю сідалищного нерву, він дуже інертний. Угу. Коли я працюю з людиною, в якої є поперкова міжхребцева грижа, я прибираю причини. От я ніколи не ризикую здоров'ям пацієнтів. Я прибираю причини виникнення грижі, тоді, наприклад, хребет сам стає на місце, розтягуються хребці між собою, для того, щоб не було зажати міжхребцевий диск. І десь через тільки через два дні в людини йде біль. Тому що повинен знятися запалення з сідалищного нерва. Спазм вже зняв. І після цього десь за два дні йде запалення сідалищного нерва і перестає боліти. Перестає, тобто спазм боліти. Тобто це інертне. Я, до речі, скажу, що в нас на боксі так само заставляли робити ось цю вправу з велосипедом для того, щоб ми могли поставити собі спину, бо багато в кого був сколіоз, і за там рік часу тренувань багато в кого він просто зник. І, можливо, це ці вправи, що просто ложили і заставляли голову розминати, і так само ногами працювати. Так, так, ви знаєте, я, як і всі, дуже лінива людина, і ви знаєте, дуже гарно. Гарний фактор є біль. Коли болить спина, і в мене так, як і всіх, іноді болить спина, тому що іноді я працюю по 12-17 годин на день. А у вас ж така робота, так, напружена, так, масаж. Але ну, в мене стиль, я вчився по системі шаолінських монахів китайських, мені повезло, в мене був майстер, який мене вчив. А це якось відрізняється? Дуже відрізняється. Тобто одна точка і... Так, в мене нема назв, в мене нема там антицелюлітний, в мене нема щось. Я працюю на результат. От мені треба зробити результат, я його роблю. Якщо це буде запалення легень, я вилікую запалення легень. Якщо це буде розтягнення зв'язок, то я масажем десь можу... От приходить людина на милицях. І якщо чим раніше після травми спіймати його, тим краще буде. Я його обезболюю обов'язково, тому що до ноги доторкнутися туди не можна. З футболістами я часто працював по тому. І виходить, я працюю з ним десь годинки-дві, і після цього він йде на своїх двоїх. Звучить як магія. Так, якщо класична медицина, то це півтора місяця в гіпсу. Обездвижити я працюю зразу. Ого. Такі випадки були. Це якщо не було перелому, це якщо розтягнення? Ні, якщо не було перелому, і якщо є, може, можливо, надрив зв'язок, але не розрив зв'язок. Тобто краще зробити травмпункт рентген, краще подивитися, потім прийти до мене, і тоді вже все можна зробити. Ви знаєте, коли я вчився, то в мене очі вилазили від того, що, оказується, можна зробити масажем. Так, а ну почекайте, давайте повернемося до того питання. От є категорія людей, самі дома впораємося, є категорія кут, тепер знаємо, з підлогою, і хтось каже, помасажуй мене сам. Там, да, наприклад, в родині там батько просить маму, мама просить тата, і я чула, що це може бути небезпечно. От в якому випадку взагалі вже час звертатися до лікаря, і чи можна займатися процедурою масажу самим вдома? Дивіться. Найкраще, коли ну от у всьому дуже гарна регулярність. Можна я тоді закінчу ще думку про те, що я як лінива людина, якщо мене болить, то я знаю, що мені треба не один раз зробити, а мені регулярно протягом тижня. От тиждень я пам'ятаю, і протягом тижня, ще коли вже перестало боліти, я ще роблю справи. Це найголовне в домашніх вправах. Якщо хтось робить масаж, ви повинні знати, що абсолютно не треба торкатися хребта. Кісток. Ух ти. Тобто є пара вертебральна, парус навколо, вертеброс – це хребет. Пара вертебральна зона, навколо неї треба йти. А чому не може торкатися до хребта? Ну, я ніколи не тисну на хребет, тому що це небезпечно. Можна пошкодити, можна надусити, можна ступити. Дуже багато хто просять дітей чи дружину походити. Так. Тобі це, в принципі, допомагає, але це небезпечно, тому що можна оступитися, можна наступити на хребет, можна зробити зміщення хребта, і це буде негарно по здоров'ю. Ого. А якщо непрофесійний масажист робить, то це в домашніх умовах, зробити масажик, тому що... Рельси, головне, так, головне правило – робити легко. Легко. Не треба дуже сильно робити. А може хтось із таких професіоналів натиснути десь, що потім буде ще гірше? Може.
І це, в принципі, часто буває. До мене такі люди приходять раз на місяць, хтось приходить з тим, щоб натиснути. Наприклад, я колись був, коли у жовтні місяці був в Єгипті, сидить дівчинка така, наша україночка, десь років 45, вона сумна дуже. Питає, що таке, що сталося? Вона каже, дуже голова болить. Ну, всі на пляжі більш-менш. Кажу, що таке? Сходила на масаж, після масажу болить голова. Тому, наприклад, є таке правило в мене завжди. Я опрацьовую спочатку праву сторону верхню, верху спини, потім ліву сторону. Тому що справа є і справа, і зліва є вени, артерії, які йдуть до голови і з голови кров. Але справа більше тиск іде з голови, зліва більше в голову. Тому завжди спочатку ми звільнюємо місце для того, щоб крові були куди витікати, щоб не підвищувати внутрішерепний тиск. А зліва ми робимо вже тоді, щоб направити кров в голову. Mm-hmm. Це завжди. З гіпертоніками так це робимо. З гіпертоніками я роблю хитро. Я роблю спочатку трохи справа, трохи зліва. Трохи справа, трохи зліва. От так не помилитись. Допомогли цій дівчині чи ні? Так. Клас. За 5 хвилин головного болю не було. А ось дивіться, саме про ці затиски в спині, те, що я знаю. От я дізналася, що дає непопорок, для мене це сьогодні було відкриття. Проте я знаю, що інколи кажуть, болити наче серце, але по факту це також може бути від спини затиск. І ось ви сказали про голову. Як зрозуміти, що, наприклад, у тебе болить не серце, а ось таке потягування відбувається саме через спину, затиск там. І як його можна зняти? Угу. От можна я мені показати таку цікаву зону? Получається, що ось власним досвідом, що ось ця зона, це є м'язи, які зажимають сердечний нерв. Якщо тут є дуже сильний спазм, то це буде на 99% причина, наприклад, панічних атак. Ого. То, що зараз дуже-дуже популярно. Просто, я назву це легше, це безпричинна тривога, безпричинна нервовість. Тобто тут пережимають сердечний нерв, і серце не поступає сигнали правильно. Тому воно працює, а щоб не падав тиск, воно працює вдвічі швидше, і тоді воно більше зношується, а в людини йде тривога. Якщо тут зняти, дуже часто працював в парі з психотерапевтами, не з психологами, а з психотерапевтами, і знімав цю дуже неприємну хворобу. Ой, бачите, правда. На здоров'я. Тобто ця зона буде зажата, якщо у вас серце. Якщо ви собі потрогали і там зажато, там є спазм, чи хтось вас потрогав, то треба йти вже краще до масажиста і перебирати. А може самому якось там можливо? От такі вправи, тоді каштанчик кладете нижче. І на ньому просто можна навіть так взяти ножки собі і отак покататися. Ага. На килимки. А ось ці валики, знаєте, є такі спеціальні? Так, вони дуже гарні, але, ще раз кажу, вони дуже гарні, якщо займатися їми регулярно. Якщо ви один раз на тиждень це зробите, нічого не допоможе. Якщо декілька разів на день, тоді воно з часом вам допоможе. І за тиждень у вас дуже гарно покращиться ситуація. А ще дуже таке важливе питання для автомобілістів. Є такі штуки, продаються особливо в Карпатах, такі масажери. Чи вони діють, чи не діють? Дерев'яні такі штучки. Дерев'яні масажери, якими треба рухатися, чи просто на них сидіти? Просто на сидіння кладуться, і під час того, як ми повертаємо, рухаємося, там перемикаємо передачі, якраз ми такі, і задіємо знаєте, їх. Плетіння, так, таких, так, так, ага. Так, шариків. Ви знаєте, там нема дуже сильного масажного ефекту, але воно краще, ніж нічого. Краще воно ж м'яке. Чим на більш жорсткому будеш сидіти, тим буде корисніше, тим буде краще впливати на спину, на м'язи. Але, як я розумію, для того, щоб спина була в тонусі спортивному, да, такому підтягнутому, треба просто робити зарядку, не забувати, ось таку можна робити тепер, як ми показали вам в ефірі, тримати свою поставу і проблем не буде. І як можна менше нервувати. О, а це мені дуже подобається. Бо від нервів йде десь приблизно 85, а то і 90% всіх спазмів м'язів. Тепер у нас є вправи,
для домашніх умов, які можна робити регулярно, легко. Я на собі перевірив, дуже прекрасно. Я збадьорився, до речі, навіть дуже сильно. Так. Покрутив велосипеда уявного, в мене фантазія попрацювала, поперевертався і все, чудово. Як мінімум, невеличка така руханка допоможе вам збадьоритися. Нагадаємо, що ми сьогодні говорили саме про проблеми спиною і як можна це подолати, і допоміг нам з цьому розібратися Ігор Коваль, масажист. А ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію для вас. А найголовніше – прокидайтеся щоранку разом з нами з понеділка по п'ятницю з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут».